Повертатися на захід, саме такий вигляд має шлях із Києва в Житомирському напрямку. Рік, як цю дорогу ремонтують, перекривають то один бік, то інший. Це спричиняє страшенні незручності водіям, про пасажирів годі й говорити. Дистанцію, яку вони долали за півтори години, нині їдуть вдвічі довше. Водії ризикують своїм життям і життям пасажирів, ідуть в лобову. Словом, воєнні дії на дорозі. Олександр Загородний все це пережив. Багатокілометровий затор зникає десь там, далеко за обрієм. Водії палять бензин і власні нерви. Об'їхати ремонт можна, але й на інших дорогах величезні тромби. Цей чоловік уже вдруге намагається прорватися в бік Житомира. Учора забракло терпіння. Слушай, а вчора взагалі було, часа півтора до розвороту і обратно на Київ пішов. А знак якийсь їхати, що попереджають, щось регулюють? Там далі ні, тільки от перед самим з'їздом. Ну неохота Олександру охоті в'їжджати в цей жах, але вибору немає. Він водій маршрутного автобуса Київ-Житомир. Шофер обурює, що на дорозі не намалювали нової розмітки. Їдуть хто як може, на у кого скільки наглості вистачає, так і їдуть. Ремонтник Микола Бондарчук миє шафу машину. Старий асфальт він уже згриз своїм монстром, новий ще не підвезли. Цю полосу до паски дожні зробити. Вас не матюкає водій? Мабуть, матюкає. На найвідповідальнішій ділянці шляху на мосту асфальт кладуть не українці, а іноземці з далекого зарубіжжя. Українською і російською майже не говорять, у контакт з місцевими вступають важко. Як працюють там? А ви откуда? Родом. А Таджикистана. То ми дожилися вже, нас Таджикистан, Таджикистан теж будує щось. Не тільки в Москві, правда? Так. Як працює в Україні? Хорошо, нормально. І лише таджики видають велику таємницю. Страждати автомобілістам доведеться ще днів за 20. Чого так медленно робите дорогу? Быстрее нам. Медленно, медленно їжджи. Быстрее нам, быстрее нам, дорога нужна. Ну, зелень скоро закінчує. Як скоро? Ну, має місяць. Дорогу, як і все в країні, ремонтують до євро. Найважче місце – розширення мосту через річку Ірпінь. Так склалося, що цей шляхопровід ремонтують або напередодні великих спортивних свят. Попередній ремонт був 80-го перед Олімпіадою або під час проходження фронту у війну. Важка дорога на захід. Щось подібне тут творилося у далекому 41-му році, коли німецькі війська наступали на Київ. Мітливі червоноармійці розібрали цей самий міст і засіли у тому лісочку у двох дотах. Німцям довелося тиждень штурмувати цю лінію оборони, а потім ремонтувати цей самий міст. Очевидно, що цього разу ремонт триватиме довше. Роботи більше. Олександр Загородний, Дмитро Орлов, ТЕСА, 1+1.